час засідання постійної комісії міської ради з питань місцевого бюджету та фінансів депутати заслухали звіт про виконання бюджету Смілянської міської територіальної громади за перше півріччя 2021 року. Загальний фонд міського бюджету територіальної громади за перше півріччя 2021 року виконано на 99,9%. Тобто, за планом ми недоотримали тільки 90,9 тисячі гривень. Середньомісячні надходження за перше півріччя 2021 року порівняно із минулим роком збільшилися на 4 425 тисячі гривень і становлять 27 744 тисячі гривень. Найбільшу допомогу в обсязі бюджету, а саме 59,7%, становиться податок доходів фізичних осіб, виконання якого становить 99,9%. У рамках підготовки проєктів рішення до чергового сесійного засідання члени комісії заслуховували розпорядників коштів, визначали потреби, їх розмір та можливість фінансування з міського бюджету. Так, представник управління архітектури окреслив потребу у додатковій земельній ділянці для розширення Загреблянського кладовища. У нас є наше кладовище, яке знаходиться за межами населеного пункту. Частково воно знаходиться вже на паях, які знаходяться в районі. Значить, для того, щоб оформити належним чином це кладовище наше, потрібно провести обмін земельними ділянками. Тобто, відібрати у орендарі земельні ділянки і дати їм заміну щось. Для того, щоб щось дати, треба ці ділянки сформувати. Ми просимо 20 тисяч на документацію землеустрою для формування земельних ділянок з потенційним їх обміном з фермерами під розміщення для кладовища. Члени постійної комісії також погодили внесення змін у рішення про головний фінансовий документ Смілянської міської територіальної громади на 2021 рік. Причини перерозподілу також пояснила заступник керівника фінуправління. Є зміни по бюджету державного обласного бюджетів, так і є. Збільшуємо ми доходну частину по спеціальному фонду, а саме по бюджету розвитку, поки не вийшли кошти в першому півріччі. Є багато звернень головних розпорядників коштів щодо перерозподілу бюджетних призначень, межних річних призначень, а також є економія коштів по заробітній платі, по апарату управління, і вони будуть спрямовані на інші галузі. І перерозподіл коштів фонду охорони навколишнього природного середовища за рахунок субвенцій з місцевого бюджету, тобто з обласного, були вони на капітальні, тепер довідкою департаменту фінансів їх перерозподілили на поточні видатки. Серед іншого, майже 100 тисяч гривень виділяється відділу культури для придбання майданчика оздоровчої рухової активності, що буде встановлений у міському парку в рамках проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Хочу зробити, щоб це був і рухома площадка для дітей із інклюзією, і мали можливість іще й ознайомитися, тому що там буде і рекламна, інформаційна, такі банери, ознайомитися із досягненнями видатних спортсменів в парку, парку в верхній частині. У верхній частині. Там біля аеродрома є майданчик, який якраз місце визначає те, щоб зробити. Оці сходи, які йдуть туди в нижній парк. Також роботи, які потребують фінансування, це встановлення лежачих поліцейських по місту. Матеріали вже закуплені, зазначає керівник управління ЖКГ. Ми купили лежачі поліцейські, відбулася комісія, визначили місця. На сьогодні, так як комунальник зайнятий і вони не встановлюють, додатково на встановлення лежачих поліцейських і на встановлення відповідних дорожніх знаків. Давайте зараз оце вирішимо це питання, тому що 8 школа, там дійсно вже починаються авторалі. Там летять так клопи 8 школи до вбрання. Вже таке фігурне підтримати. Внести зараз зміни і закласти це рішення. В робочому порядку члени постійної комісії розглянули питання про звернення депутатів міської ради до Верховної Ради України, Кабміну та Президента України щодо недопущення вилучення з місцевих бюджетів 5% акцизного податку з роздрібного продажу тютюнових виробів. Всі вище згадані питання бюджетна комісія погодила. Тепер вони будуть затверджуватись на сесійному засіданні.